Нам 10 років. Рекламна агенція ML Union підготувала 10 подарунків всім своїм клієнтам. Приєднуйся до святкування і обирай свій подарунок на сайті mlunion.com.ua. Тепер пропагандист дрібнішого калібру, якщо порівнювати з тим таки Соловйовим. Артем Шейнін проти Рудольфича, як жук-гноєвик проти водяного клопа велетня. Цей маніпулятор експлуатує образ гопніка-хулігана, хоча насправді він коротун із комплексами. Гордо іменує себе автором, ведучим і редактором телепрограм. Мало не забув, ще й письменником, бо ніщо не тішить краще роздуте его, як самозакоханість. Хіба що знак В або Z на футболці. Я ведь знаю, скільки чорних сил клубиться в этот момент і бесится. Коли зозуля відлетіла з годинника Шейніна, сказати складно. Можливо, перші дзвіночки лунали, коли Артем опинився в Афганістані. Як воїн-інтернаціоналіст, який захищав типу законну владу. Хоча насправді совковий токсин вразив Шейніна ще в дитинстві. Значок з Леніним на грудях, піонерія з червоною давкою на шиї і оце от усе. Політінформатор класу, секретар, значить, комсомольської організації і так далі, тому подібне. З Афганістану Шейнін повернувся відбитим, але завжди є куди зростати. Це ми зараз і спостерігаємо. Артемка ж, гордий сержант ВДВ, взявся будувати кар'єру. Купання в фонтанах йому було замало, тому подався в антропологи. І спеціалізувався на народах півночі. Але кому треба ці академічні факти про те, чи приймають горілку організми чукчів та бурятів, якщо на противагу є гроші і популярність? Тим більше я попав одразу в прямий ефір. Це взагалі окрема іпостась. Да. Але до того, як вжитися в ці іпостасі, Шейнін зняв розірвану на грудях тельняшку і чкурнув до США. Типу, мандрувати і знімати кіно, а насправді насолодитися благами цивілізації. Побачити і скуштувати справжні бургери, а не ковбасу з туалетного паперу. Вочевидь, після подорожі Артемко задивила жаба через необхідність повертатися до мішка-водка-балалайка. І він зненавидів все американське. А потім теж у межах шоу поїздив Європою і захейтив усе європейське. Та й повернувся на Рашу. Сразу повилазило весь наш долб... На Московії Шейнін влаштувався промивателем мізків. Щоправда, до політичних ток-шоу його допустили не одразу. Спершу мав довести Кремлю свою лояльність і чорнородність. З цим проблем не було, як і з обличчям пролетаря. Полеміка Артемки виглядала просто – кулаки і матюки. Або навпаки. С ума сошел. Звездой, блин, себя почувствовал. Звездой, блин, себя почувствовал. Лічити, скільки разів Шейнін хапав неугодних гостей за барки – марна річ. Дивує, що хлопчики для биття продовжували ходити до нього на етери. Як от не зовсім американський журналіст Майкл Бом. Не зовсім, бо він громадянин США, а мешкає на Росії. Так само від неадекватного пропагандиста дістав штурханів і політолог, який прикидався українським, але оселився на Ростове. Началось! Красний зажимає сірєво в углу, но в плохом смислі! Якось Артем Шейнін зізнався, не тільки бив, а й вбивав людей. Цей ВДВшник від пропаганди виправдовував терориста Моторолу. Розповідав про його ранню смерть і майже пустив скупу чоловічу сльозу. Коли ж у студії пролунала думка, чи точно варто масового вбивцю називати героєм, Шейнін вдарив себе в груди і розповів, що теж має кров на руках. І водночас хрест на пузі. Чим не індульгенція? Я крестился и стал христианином в тот момент, когда просто уже невозможно было не стать. Зазвичай Шейнін вдається до генітального типу лайки, але не відпускає його і копроректальна тема. Тому Артемка приніс у студію відро лайна, щоб принизити типу українського блогера. Народна російська забава, як не скульптури з фекалії ліпити, то смердючий реквізит споживати, ой, тобто збирати. У приматов, ну, обезьян, скажем прямо, у них є такий спосіб комунікації, ну, в некотором смысле інформаційної війни, як кидатися фекаліями.
Саме це Шейнін робить з 2014 року. До того був любителем, але нарешті став професійним брехливим лайном. Майже з відра, яке не приховує, кому служить і що з того має. Зокрема, трішки ласки Душиліна, тобто Пушиліна, і медальку так званої ДНР. Ну, щоб гармоніювала із Христом, бо він ще й православний, але це і так напрошувалось. Абсолютно логічно. Наградіть государственної награди Донецької Народної Республіки. Спасибо. Спасибо. Спасибо большое. З рота пропагандиста випадає таке, що немає сумнівів. Усі мікросхеми в голові Шейніна погоріли. Ну, як усі? Ота одна. Примітивний мозок видає реакції в рамках росіянських скреп. Мовляв, це злостивий Захід воює з Росією, а Москва всім покаже кузькіну мать. Типова риторика «Укрорейх», кастрюле голові, деменціархи. Чимало маніпуляцій псевдоісторичними фактами. Ще більше брехні і високих децибелів. Артемка вміє вмикати істерику. Я вже не розумію, слухати вас далі чи визивати доктора. Але якось виникла проблемка. Гальма у Шейніна відмовили разом із мікросхемою. Так, під час одного з ефірів він затолив рота віце-спікеру Роздуми Петру Толстому і визнав втрати російської армії. Що більший гріх? Перебити елітного чиновника чи визнати – рашисти мруть. Але після цього з головної пропагандистської помийки Шейніна попросили. Бракує йому, бачте, патріотизму. Пошел вон отсюда. Все, пошел вон отсюда. Куда вон? Пошел вон отсюда. Пропагандист точно недостатньо шанує свою терористку-батьківщину. Бо вивчати готельний бізнес синка відправив у Швейцарію, а жити у США. Дмитро Шейнін оселився в місті Нешвіл і мешкає там не перший рік, поки брехливий татусь верзе про збочену американську мрію і клятих капіталістів. От не може зрозуміти, чому не Орск, Хімки чи Бєлгород з Курськом. Лицемір Шейнін і сам не проти злиняти з безкраїх просторів диктатури та вуличних туалетів. Тому і прикупив собі квартирку у литовській Паланзі. 100 квадратних метрів на березі Балтійського моря у ненависній Європі. Коли махровий пропагандист потрапив під санкції за підтримку дій Путіна і виправдання нападу РФ на суверенну Україну, житло заарештували. По поводу глобализма и особенно вот этих всяких гендерных, трансгендерных, трансгендерных вот этих вот извращений. На брехні і закликах вбивати українців Шейнін набив кишені. Кілька років тому його навіть називали пропагандистом з найвищим доходом, принаймні офіційним. Бо, нагадую про Соловйова, Скабєєву і Ко, вони теж не бідні. Так ось, лише від першого пропагандистського Артемчик отримав 100 мільйонів рублів. Що тобі з кремлівської флешки зальют. У нас в этом смысле все очень технологично. З таким баблом можна їздити світом. Було. Бо зараз Шейніна, який так полюбляє європейські курорти і модний відпочинок, чекають хіба що у місцях віддалених від цивілізації. Самі розумієте, навіщо токсичний непотріб у пристойному товаристві? Та якимось дивом він туди таки пролазить. Рік тому, наприклад, Артемку помітили у європейському супермаркеті. Мабуть, приїхав купити підсанкційні сири і хамон. О, от це для Петровича. Бац, купив. Хоча у Європі брехливим рупором Кремля можна отримати не лише санкції, а й попиці. До початку повномасштабного вторгнення Шейнін насолоджувався італійською Вероною. Романтика, Джульєтта під боком, прогулянки, вино. І раптом кілька плювків в обличчя. Проповідника ненависті впізнав український десантник і блогер Валерій Ананьєв. Що ти знаєш про Шейнін? Давай не будемо мірятися пісюнами, хто що бачив. Це ж ти почав мірятися пісюнами. На Росії є два типи пропагандистів – циніки, які брешуть і гребуть бабло, та ідейні, які втім і від грошей не відмовляються. Але обидві категорії коять злочини. Негідник Шейнін потрапляє одразу в дві групи посіпак, бо не може розірватись. Це буде такий немножко, ну, як би шаман, то ли не шаман.